В Івано-Франківську проходив всеукраїнський семінар на тему «Починаємо бізнес в інтернеті». Як не впектися при виборі платформи для сайту, який може виявитися реальний кошторис витрат вашого інтернет-проекту? Як запустити інтернет-магазин із меншим бюджетом? Усі ці та інші питання, пов'язані з IT-технологіями, обговорювалися на семінарі. Світ IT-технологій розвивається стрімкими темпами, молодь дедалі більше цікавиться інтернет-бізнесом та створення інтернет-магазинів. Для того, щоб правильно та якісно обирати платформу для створення інтернет-бізнесу, у Івано-Франківську провели семінар «Починаємо бізнес в інтернеті». Семінар призначений для людей, які хочуть або мають магазини, які хочуть інтегруватися в інтернет, які хочуть створити свій інтернет-магазин. А ми говоримо про підводні камені, які, як правило, зустрічаються, скільки це вартує, однозначно всіх цікавить, які терміни виготовлення сайту. Однозначно ми будемо говорити зараз про типові помилки, які зустрічаються, і однозначно про юридичні аспекти, тобто як правильно юридично це все провести, щоб не було проблем з податковою. Про зручність інтернет-магазинів, про плюси та мінуси такого бізнесу учасникам семінару розповів Павло Котула. Інтернет розвивається, багато хто свій бізнес хоче перевести вже в онлайн, так би мовити, розширитись, дехто хоче просто почати навіть звідси, і тому ми вважаємо, що це потрібно пояснити людям. Багато хто просто є дуже така велика проблема в тому, що не всі розуміють, що це таке, всі думають, що буде інтернет-магазин і буде їм добре. А ми пояснюємо всі проблеми, які виникають при розробці. Учасники семінару розповідають, такі навчання цікаві та потрібні. Я прийшла на цей семінар, тому що мене цікавить такі питання, як розробка сайтів, чисто для себе. Я думаю, що дуже важливо знати більше про інтернет-магазини, про нові технології, тому що зараз це дуже активно розвивається. Мені цей семінар цікавий не як для клієнта, а як для саме для айтішника і для розвитку. Також досить багато чого цікавого можна було почути на цьому семінарі. Інтернет-магазини, на мою думку, це зараз досить популярний продукт на ринку України. Всеукраїнський семінар «Починаємо бізнес в інтернеті» наразі проводиться вперше у Івано-Франківську. Проте організатори кажуть, схожі навчання проводитимуться і надалі.